Безпрецедентний випадок у сфері дослідження космосу та розвитку технологій. А також приклад того, як, здавалося б, трохи божевільна ідея та наполегливість однієї людини можуть викликати фурор у всьому світі. Днями компанія американського бізнесмена Ілона Маска успішно запустила найбільшу на сьогоднішній день ракетоносій Falcon Heavy. Експерти назвали цю подію епохальною для всієї космічної галузі, адже ракета може вивести на орбіту більше 60 тонн вантажу. Чи здатна на щось подібне Україна, маючи більш ніж 60-річну космічну історію? 5, 4, 3, 2, 1. Ілон Маск працював над ракетою близько 7 років. Тепер, завдяки старанням його та команди, десь у космосі на шляху до Марса червона Тесла з манекеном за кермом, який слухає пісню Девіда Боуї. Степан Клімов – продакт-менеджер компанії Earth Observing System. Організація займається обробкою супутникових знімків. Чоловік проводить цікаву паралель між вивченням космосу компанією SpaceX та тим, як раніше могутні країни займалися колонізацією земель. Те, що ми зараз наблюдаємо, це фактично перша та експедиція 9 купців, які об'єднали свій частний капітал, відправили 4 корабля к берегам Індії. І ці кораблі повернулись, і ці ребята протоптали путь для всіх остальних, указав їм, що слід робити. Степан розповідає, компанія Маска не єдина у світі, що займається розробкою ракетоносіїв. Втім, саме до SpaceX прикута неабияка увага, адже з точки зору інженерії вони мають найбільший успіх. И этот инженерный успех, что очень важно, подкреплен экономически, потому что запуск ракетоносителя, 3 части которого возвращаются после запуска с орбиты на Землю, позволяет существенно удешевить такие запуски. Цим запуском ракетоносія Falcon Heavy компанія Ілона Маска наблизилася до польотів на Марс, які заплановані на 2022 рік. Втім, потенціал будувати та запускати у космос подібні речі є і в Україні, каже головний економіст Південмашу Дмитро Нікон. То, що робить Ілон Маск, для нас не нове. Ми розуміємо, що він робить. Просто Ілону Маску, на мій взгляд, удається використовувати більш совершенні, економічні способи. У нього менше зарегулюваності з точки зору государственних органів. Дмитро Нікон називає Falcon Heavy справді інноваційним продуктом. Втім, багато в чому ракета повторює те, що було створено раніше. Чоловік припускає, що завдяки носієві можна буде створювати кораблі, які летітимуть на Марс прямо на орбіті. Ба більше, за словами Дмитра, у створенні Falcon Heavy є український слід. Я можу сказати, що Ілон Маск при створенні своєї ракети Falcon 9, він, наскільки я розумію, багато ідей заимствував з ракетоносителя «Зеніт». І навіть якщо посмотреть, в общем, ракети достатньо похожі. З твердженням, що Україна дійсно здатна створювати та втілювати в життя подібні речі, згоден і Джон Ісело. Чоловік багато років працював у НАСА та КБ «Південне». Джон каже, що у світі є досить небагато країн з багаторічною космічною історією, як в Україні. Не можна просто так створити 60-річний досвід та 60-річну історію. Тому так, ми маємо людські ресурси та знання у космічній галузі, і це може бути та буде застосовано у майбутній комерційній космічній індустрії. За словами фахівців, у космосі радіація розірве родстер. Машина, за попередніми прогнозами, протримається менше року. Втім, окремі частини автівки літатимуть у космосі не менше 1 мільйона років. Непогана згадка для майбутніх поколінь про 2018-й. Юлія Брик, Олександр Дубина. Новини 11-го каналу.